поговорили про щось тихе і мирне, але, на жаль, зараз у фокусі уваги ситуація на Запорізькій атомній електростанції, яку, за повідомленням президента України Володимира Зеленського, росіяни можуть підірвати. З нами зараз на зв'язку міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Пане Ігоре, добрий день. Доброго ранку. Пане Ігоре, у мене вся рідня у Запоріжжі, і після вчорашнього звернення президента, м'яко кажучи, хвилюється народ через те, що може статися на ЗАЕС. То що людям зараз робити і у Запоріжжі, і у населених пунктах, які знаходяться біля Запорізької атомної електростанції? Ну, в першу чергу, людям необхідно зберігати спокій. Спокій ґрунтується на готовності всіх наших служб і Міністерства енергетики, і Міністерства внутрішніх справ, Міністерства охорони здоров'я і місцевих органів влади до будь-яких надзвичайних подій і ситуацій, в тому числі пов'язаних з можливим витоком радіації з Запорізької станції. З цією метою ми вже розвернули сьогоднішнього дня роботу відповідних штабів. В цих штабах будуть присутні як енергетики, так і працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Туди входить і поліція, і медики. Для того, щоб були вироблені і чітко донесені до наших громадян правила поведінки у випадку надзвичайної події. В першу чергу, як я вже сказав, зберігаємо спокій і слухаємо, що ми будемо вам говорити. Що стосується Запорізької АЕС, той радіоактивний фон, який, можливо, після будь-яких заходів буде в повітрі, він буде зберігатись приблизно одну добу. Тобто на 80% ми зменшимо радіоактивний фон саме протягом доби. За цей час, якщо не буде евакуаційних заходів, то ми говоримо про те, що кожен громадянин має закритись в себе в приміщенні, закрити в вентиляції, системи вентиляції мають бути виключені, кондиціонери, обігрівачі і так далі. Ущільнити необхідно всі отвори, які є в будинках або в квартирах, або змоченою тканиною, або скотчем. І ми будемо чітко давати всі вказівки і всі правила поведінки протягом цього часу, якщо, звичайно, буде необхідно. В найближчі дні ми проведемо відповідні навчання з перекриттям доріг, відповідним розверненням санітарних та санітарних блокпостів, де ми будемо перевіряти радіацію, все обладнання, яке у нас є на озброєнні щодо виміру радіації, у нас відкалібровано, воно готове до роботи, але ми хочемо іще раз згрупувати всі служби для того, щоб ми чітко могли зреагувати, не дай Бог, на будь-які виклики. Тому всі громадяни, які захочуть виїхати з цієї території, вони будуть забезпечені відповідним транспортом. Цей транспорт також буде готовий. Він готовий у нас вже тривалий час, тому що біля атомних електростанцій ми такі заходи проводимо постійно. Не завжди ми це афішуємо, але на даний момент ми будемо працювати достатньо відкрито. Будемо працювати в тісній взаємодії з населенням і будемо інформувати про всі наші кроки, які будемо вживати на цій території. Ця територія, ми маємо на увазі на сьогоднішній день, 50-кілометрова зона по радіусу навколо Запорізької атомної електростанції. Якщо ми беремо і правий, і лівий берег, це приблизно півмільйона населення. Тому зберігаємо, ще раз хочу сказати, спокій. І під час надзвичайної події, яка, можливо, має виникнути, ми не виходимо з укриттів без команди. Пане Ігоре, що станом на зараз людям треба зробити? Чим запастися? Що має бути вдома? Як оці отвори в будинку закривати? Це скотч треба заготовувати? Чи що зробити? Значить, по будинкам отвори, скотч та змочена тканиною. Все. Системи вентиляції вимкнені. Залишатись необхідно в кімнатах, без вікон і зовнішніх дверей, тобто все має бути чітко закрито. Що необхідно знати про радіацію, це за великим рахунком пил,
і захист від пилу. Якщо ви знаходитесь на вулиці, то це звичайний респіратор або звичайна маска, яку ми використовували під час COVID-19. Це все, що необхідно знати. І, звичайно, дивитися за засобами масової інформації, де ми будемо постійно інформувати населення про ситуацію, яка є навколо, і, звичайно, про заходи безпеки, які ми будемо спільно вживати. Якщо стається ця катастрофа, люди знаходяться у себе вдома, до укриття їм треба кілометр, два-три подолати, то треба в це укриття бігти? Чи вдома закупоритися і сидіти? Перше, закупоритись вдома до однієї доби, до того часу, як місцеві органи влади, органи цивільного захисту не дадуть відповідне розпорядження щодо переміщення в той чи інший район або переміщення по якійсь території. Тобто ми говоримо про можливий тепловий викид, в який втратить найбільшу свою концентрацію протягом однієї доби. Зрозуміло. Ну, давайте трошки градус напруги знизимо і про іншу тему поговоримо. Сьогодні запрацював єдиний реєстр зброї. Поясніть, що зміниться і кого це стосується? Ну, ми тривалий час працювали над цим реєстром зброї. Вся зброя, яка є на руках у наших громадян, зараз буде в цьому реєстрі. По-перше, ми знімемо всі бюрократичні процедури, якими зустрічались наші громадяни. Тобто, коли вони йшли до дозвільної системи, коли вистраювалися в чергах, зараз кожен громадянин може відкрити свій особистий кабінет і працювати саме в режимі онлайн, як суб'єктами господарювання, так і з дозвільною системою. Тому він буде чітко розуміти, яка зброя в нього є, коли необхідно провести перевірку цієї зброї, яку зброю він хоче замовити, наприклад, і додатково купити в магазинах. Більш того, в режимі онлайн буде отримати відповідні дозвільні документи, які необхідні для оформлення цієї зброї, в тому числі і, наприклад, довідка про несудимість. Тобто це система, в першу чергу, дозволить нашим громадянам позбутися бюрократичних процедур. Державі це дозволить контролювати чітко всю зброю, яка знаходиться на руках у наших громадян. Громадяни будуть більш чітко розуміти свої права та обов'язки в користуванні цією зброєю. Суб'єкти господарювання також зможуть більше тісно працювати з нашими громадянами, маю на увазі магазини, тири і суб'єкт, який займається навчанням наших громадян поводженню і культури поводженню з цією зброєю. Вся інформація є на сайті Міністерства внутрішніх справ. Працює телефон технічної підтримки для наших громадян, які будуть відкривати ці власні кабінети. Тому будь-які питання, які будуть у наших громадян, вони зможуть в режимі онлайн дуже швидко вирішити. Зрозуміло. Навчать фахівці, які надають допомогу кожному, хто захоче війти в цей кабінет. Дякую вам. Дякую, пане Ігоре, що долучилися. Я думаю, що ключове ми зрозуміли. Це був міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко.